9. Підсумуємо інформаційний ранок середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Попередньої доби ворог 9 разів відкривав вогонь по позиціях ЗСУ. Один український військовий загинув, ще один поранений. З гранатометів та стрілецької зброї бойовики атакували поблизу Мар'їнки та Гранітного. Із ручних протитанкових гранатометів неподалік Пісків, а з мінометів біля Гнутового. На деяких ділянках працювали ворожі снайпери. Об'єднані сили контролюють противника на лінії зіткнення, повідомляють у штабі. За даними розвідки, минулої доби знищено 4 окупантів. У розтраті 22 мільйонів гривень, призначених на реабілітацію українських військових, підозрюють колишнього керівника Держслужби у справах ветеранів АТО. За даними Державного бюро розслідувань, він вказував недостовірні дані щодо кількості учасників бойових дій на Сході, яким нібито надали допомогу. Екс-очільнику Держслужби вже повідомили про підозру, тепер вирішують питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Державне бюро розслідувань навідалося з обшуками до своїх колег із НАБУ. Детективів бюро підозрюють у можливій причетності до корупції в Укроборонпромі. Через те, що розслідування в НАБУ затягнули на понад 2 роки, Печерський райсуд Києва дозволив провести обшуки. Слідчі ДБР вилучили документи, які стосуються справ щодо розкрадань в оборонній сфері. В рамках кримінального провадження щодо можливої причетності службових осіб правоохоронних органів до корупції в оборонній сфері. Це провадження, як відомо, було відкрите ще в березні за матеріалами журналістського розслідування «Бігос.Інфо». Зокрема, ДБР розслідує можливі зловживання службових осіб Національного антикорупційного бюро України під час розслідування ними кримінального провадження за фактом привласнення майна в особливо великому розмірі. Мова йде про суми, які вимірюються сотнями мільйонами гривень. Тим часом кияни готують свято для військових, які зараз воюють на Донбасі. Волонтери та родичі Героїв Небесної Сотні напекли пасок і розмалювали писанки, щоб згодом відправити їх на схід. Моя колега Катерина Сривкова теж доєдналася до творчого процесу. Вим'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вим'я Отця і Сина, і Святого Духа. Така велика паска збирає довкола себе небайдужих уже 3-й рік поспіль. До вимішування тіста долучається кожен. Тут жодного новаторства, готують за стародавнім традиційним рецептом, докладаючи досвід власних родин. І усе з думками про захисників України. Це маленька крапелька така, просто сказати, ми пам'ятаємо, ми з вами. Було так весело, бабця просила, щоб ми не шуміли, що коли тісто стоїть, має бути тихо, має бути спокійно, сваритися не можна, бо паска не випечеться, не виросте. Хоча в народі й кажуть, що тісто любить тишу, авторка проекту запевняє, це не єдина умова для того, щоб паска підійшла. Ще жодного разу нас не було, щоб в нас паски не піднялися. Подивіться, скільки любові, захоплень і скільки тепла. І не можна забути тих, кому я зобов'язана своїм столом на Великдень. Наталія розписує писанки вже понад 25 років. Каже, кожна риска на великодньому яйці – це традиційний символ із глибинним змістом. Найчастіше писанка вирішує, якою вона буде. Робилися хрестоподібні символи, які були присвячені смерті та воскресінню Ісуса Христа. Зазвичай пасхальна писанка була світлих відтінків, жовтих, червоних. Пані Тамара втратила на Майдані чоловіка. Уже 3-й рік поспіль на Великдень вшановує його пам'ять та пам'ять інших героїв саме у такий спосіб. Ми вкладаємо душу, яйце – це як частинка сонця, тому що сонечко вкладено всередину яєць. Світло, яке нам осяває шлях у майбутнє, засвітили наші хлопці, і воно нам має сяяти. Частину пасок передадуть до святкового столу нашим захисникам на фронт. А вже у п'ятницю волонтери та родичі героїв зберуться на Алеї Небесної Сотні, щоб прикрасити її писанками та вшанувати пам'ять загиблих запашною паскою. Катерина Сривкова, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. До Великодня вже готуються по всій країні. Завбачливі господині почали закуповувати продукти для святкового кошика. Оскільки вони обійдуться цьогоріч, вирішили дізнатися мої колеги. У середмісті Івано-Франківська великодній ярмарок. Писанки, рушники, свічки, прикраси та кошики. Від традиційних з лози до новинок сезону із сіна. Ціни стартують від 80 гривень. Наші кошики привезні.
кошики дуже гарні, вбирають наші умільці. У нас є дизайн-студія. Вони всі вбирають кошики, відповідно, ну так, більш барвінково, з трояндочками були подібні до природних кольорів. У Василя Думи кошики власного виробництва з натуральної лози. Ціни, порівняно з торішніми, зросли на 50 гривень. Ціни у нас доступні від 100 гривень, від 100 гривень, такі 150, 250. В цьому році найпопулярніші такі білі кошики, це акрилова краска, вже їх красимо отак. Від різноманіття товару очі розбігаються, кажуть покупці. Проте визнають, при виборі все ж орієнтуватимуться саме на ціну. Щоб гарний був і вмістимий, ну і, звичайно, аби ціна була відповідна, так чи ні? А які ви тобі сподобали? Яка ціна? Ну, тут для вас нормально. Для мене 250. Це нормально для вас? Ну, так, трошки, ну, але що робити? А от вартість рушничків та елементів декору вже кілька років незмінна. 30, 40, 40, 60, 120, 60. Так, то був 5 років назад. Ціна одинакова. Здорожчали й продукти. Майже півсотні доведеться викласти за великодню паску. Піднялися ціни і на м'ясні вироби. За підрахунками фахівців, порівняно з минулим роком, вартість великоднього кошика зросла майже на 8%. Тож тепер він коштує в середньому 700 гривень. Ой, дуже багато. Десь на м'ясне піде коло 500 гривень, аби не більше. От дивлюся по цінах, десь так до 500 гривень буде. Той рік трошки було дешевше. Хоча ціни і кусаються, кажуть прикарпатці, та на святах вони економити не збираються. Тому цьогорічний великодній стіл буде не бідніший, ніж торік. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Центральна виборча комісія опрацювала 100% електронних протоколів. За результатами виборів у другому турі перемогу здобув Володимир Зеленський. Його підтримали 73% виборців. У чинного президента Петра Порошенка 24%, понад 2% бюлетенів визнали недійсними. Остаточний результат ЦВК має оголосити, коли отримає протоколи з мокрими печатками від усіх округів. В Івано-Франківську на виклик до хворого приїхала бригада на підпитку. Обурені люди викликали поліцейських, від них медики намагалися втекти. Чим усе завершилося, розкаже Жанна Дучак. Сини з батьком чекали на ось цій автостанції. Раптом старшому чоловікові стало зле. Син негайно викликав швидку допомогу. Та коли медики приїхали, виявилося, що всі вони були на підпитку. Лікар, фельдшер і навіть водій. Усі троє були настільки п'яні, що не змогли надати першу допомогу, розповів чоловік. Він одразу телефонував поліцію, але медики на їх приїзд чекати не стали. Зі слів заявника, він, коли ці ознаки виявив, він хотів його зупинити, щоб дочекалася поліція, але водій дав по газах, як з його слів, і чуть його не збив, тому він вирішив все-таки звернутися, щоб ми знайшли цю машину, цей екіпаж. Машину швидкої патрульні наздогнали в одному з дворів міста. Працівники швидкої медичної допомоги рухались по тротуару, що було досить дивно, тобто вони намагалися втекти, уникнути спілкування з працівниками поліції. Вже по факту вони були зупинені. Проходити тест на алкоголь на місці медики відмовились. Їх відвезли до обласного наркодиспансеру. Результати підтвердили – всі троє вживали спиртне. За допустимої норми 0,2 проміли в лікаря і фельдшера показник був у 4 рази вищим, а у водія швидкої – 6. Івано-Франківська станція швидкої допомоги гуде. Всі розмови – лише про пригоди колег. Ну, якщо це дійсно би так було і буде доведено, ну це пляма, ви розумієте, на весь колектив. Я знаю цих людей, мені просто це, ну вони багато років працюють, мені просто дивно. Мені не віриться в це, чи це правда, це треба довести. За словами головного лікаря станції, в закладі розпочали службове розслідування. Медиків, які дозволили собі приїхати на виклик на підпитку, відсторонили від роботи. А от водій працює з тимчасовим посвідченням. Адже на станції катастрофічно не вистачає водіїв. Більше як 20 місць вакантні. Буде звільнення з посади, якщо ми будемо мати юридично підтверджену доказову базу вживання алкоголю. Визнають, що вони пили вдома, що вони на робочому місці це не вживали, тобто в них був стан після сп'яніння напередодні. Їх зупиняли ввечері і, ну, чесно кажучи, тоді просто питання, скільки ж це треба було випити накануні ввечері, щоб наступний день ввечері в тебе знову був такий показник алкоголю. У поліції на водія та медиків склали протоколи, а чоловіки з хворим батьком змушені були їхати в лікарню на таксі. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Тисячі тюльпанів на власному подвір'ї висадили жінка в Миколаєві. Вони квітуть різними барвами кілька тижнів. Подивитися на тюльпанову веселку господиня щороку запрошує всіх охочих. Чи багато таких, бачила Марина Михайловська.
Это попугай, но на самом деле он меняет свой цвет вот от такого вот оранжевого, светло-оранжевого до ярко-малинового. Схожі на троянди чи гвоздики. Второчкуваті, махрові, дохм'яні або зовсім непримітні. Загалом майже 150 сортів. Про свою колекцію тюльпанів пані Інна може розповідати годинами. А почалося все 15 років тому, коли висадила кілька цибулинок. Потім додавала нові сорти і поступово квіти захопили всі 3 сотки городу. Нині подивитися на клумбу приходять і друзі, і зовсім незнайомі люди. Задумалась просто поділитися з людьми красотою. Задумалась показати їм, що красота може бути тут у нас, і не обов'язково в неї вкладати там якісь бешені гроші, щоб побачити щось красиве. Тобто це все є тут у нас, і ще показати їм, що можна цією красотою ділитися. Достатньо багато записується груп іменно для діток, скажімо так, з особливостями. Красота, яркі краски, це все, звісно, благотворно впливає на всіх людей. Зазвичай тюльпани квітнуть кілька тижнів. Проте доглядати за ними потрібно чи не цілий рік. Тут близько 7 тисяч квітів. І кожну потрібно полити, викопати, вробити цибулини, сформувати клумби. Впоратися із цим жінці допомагають усі небайдужі. Ми стараємося висаджувати тюльпани по колористичній гамі. Дарвінові гібриди, тобто обикновений бокал, разноцвітний, вони цвітуть раніше. Позже бахромчаті, позже ліліцвітні, саме позже зацвітають чорні і білі. Віднедавна тут з'явилися кілька десятків кущів троянд. Господиня жартує, місця на ділянці скоро не вистачатиме. І мріє, що колись тюльпанова веселка перетвориться на такий собі ботанічний сад. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал Інтер. Президент Шрі-Ланки Майтріпала Сірісена вирішив звільнити керівників усіх спецслужб країни через те, що вони не змогли запобігти низці терактів, попри те, що мали попередню інформацію про заплановані атаки. Тим часом кількість загиблих вже зросла до 359. Відповідальність за вибухи на католицький Великдень взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Під ранку неділі вся країна живе, немов на бомбі сповільненої дії. Напередодні вранці – новий вибух біля храму Святого Антонія. Поліція продовжує знаходити та знешкоджувати все нові й нові детонатори. Жителі острова досі не можуть оговтатися від наслідків трагедії. Я пішов до церкви зі своєю дочкою та дружиною. Під час завершення богослужіння я вирішив вийти з храму. Через 5 хвилин пролунав вибух. Я одразу побіг до церкви і побачив своїх дружину та доньку на підлозі, мертвих. Вибачте, більше я нічого не розповідатиму. Відповідальність за теракти взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Раніше поліція Шрі-Ланки звинувачувала в скоєному місцевих релігійних екстремістів, які вирішили помститися за напади на мусульманські мечеті в Новій Зеландії. Однак не виключала, що не обійшлося без допомоги міжнародної терористичної мережі. Служба безпеки продовжує розслідування зовнішнього втручання, а деякі докази вказують на зв'язок смертників з ісламською державою. Ми встановили, що деякі з терористів повернулися до Шрі-Ланки після поїздки за кордон. Можливо, це було щось більше, ніж просто подорож. Цей варіант ми також розглядаємо та закликаємо інші країни надати нам допомогу та розпочати власне розслідування. Їхні громадяни також постраждали внаслідок цих вибухів. Іноземні дипломати вже почали пропонувати Шрі-Ланці свою допомогу. Співчуття висловлюють лідери країн з усього світу – Сполучених Штатів, Франції, Японії, ЄС. Франція висловлює солідарність владі Шрі-Ланки. Ми готові надати будь-яку допомогу. Співчуваємо рідним і близьким загиблих з усіх країн і народу Шрі-Ланки, який заплатив високу ціну за сам факт існування тероризму і релігійної ненависті. Найтрагічніше, що про підготовку терактів було відомо ще за 2 тижні. Застереження отримали керівництво поліції та президент. Але через його конфлікт з прем'єром очільникові уряду нічого не доповіли. Родинам загиблих в уряді пообіцяли по 1 мільйон рупій. Це близько 6 тисяч доларів компенсації. А зруйновані храми та готелі зобов'язалися відновити бюджетним коштом. Оксана Гашева, Анна Філь, телеканал Інтер. Нова змова проти британського прем'єра. Тереза Мей може втратити посаду вже на найближчі місяці. Бунтують її соратники із консервативної партії. Як лідера уряду хочуть відправити у відставку і за що, розкаже наш британський кореспондент Світлана Чернецька.
Прибічники британського прем'єра шукають способи її позбутися. Наразі в Терези Мей діє імунітет. Вона виграла голосування щодо вотуму недовіри 4 місяці тому. Тож тепер, до грудня, колеги з консервативної партії не мають права її чіпати. Але це не зупиняє тих, хто глибоко розчарувався в прем'єрові. Вони навіть готові змінити партійні правила. Насамперед, місіс Мей вважають винною в тому, що процес Брекзиту зайшов у глухий кут. А це, у свою чергу, відвертає прихильників від консервативної партії. Уже наприкінці травня вибори до Європарламенту, і консерватори розуміють, сподіватися на гарні результати не варто. Відбілити репутацію партії можна лише завдяки зміні лідера, вважають близько 70% депутатів. Що ж до Терези Мей, то про неї можна сказати «ніколи не каже ніколи». Невдоволення в її партії лише наростає, і я не здивуюся, якщо спроби її відставки триватимуть навіть після виборів до Європарламенту. Бунтують проти прем'єра й низи. Голови первинних партійних осередків скликають позачерговий з'їзд консерваторів. Він відбудеться вже наступного місяця. На зібранні мають намір висловити вотум недовіри прем'єру. Це рішення не буде обов'язковим до виконання, але стане серйозним моральним тиском на лідера, а також змусить ще активніше діяти депутатів і таки знайти способи позбутися Мей. Сама прем'єр пообіцяла, що піде з посади, щойно доведе Брекзит до кінця. Та, вочевидь, терпець її прибічникам урветься раніше. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Кім Чен Ін приїхав до Владивостока на бронепоїзді. Це перший візит північнокорейського лідера до Російської Федерації. Через його прибуття у Владивостоку змінили схему руху приміських електричок, а в районі острова, де завтра відбудеться зустріч Кім Чен Іна та Путіна, перекрили доступ для морських суден. Головна тема зустрічі – ядерне роззброєння на Корейському півострові. На Марсі вперше зафіксували землетрус. Поштовхи виявив французький сейсмометр, який направили на Червону планету в грудні. За словами науковців, апарат надчутливий, мовляв, на Землі виявити настільки слабкі коливання було б неможливо. Отриманий сигнал схожий на ті, що у 20 столітті зафіксували на поверхні Місяця під час місії космічних кораблів «Аполлон». Забіг із вугільними мішками днями відбувся в англійському містечку Гауторп. Традиційно учасники біжать з ношею кілометр під гору. Чоловіки закидають на плечі по 50 кілограмів вугілля, жінки – по 20. Переможець здолав дистанцію за 4,5 хвилини, і це на 20 секунд більше за рекордний час. За легендою, традиція бігати з мішками виникла із суперечки між двома місцевими понад півстоліття тому. Це жахливо, просто неможливо дочекатися фінішу. Але коли долаєш останній підйом і чуєш, як люди вигукують твоє ім'я, отримуєш додатковий заряд енергії, і ось ти нарешті прибіг. А тоді вже й можна кухоль пива. Я бажаю вам лише перемог сьогодні. Дякую за цей ранок. Наступний випуск новин з Ольгою Торнер. Дивіться о 12:00. Побачимося завтра.